Якщо не буде вирішене питання фрагментації Росії після розгрому, усі інші питання будуть другорядними. Не буду лишний раз говорити про тактичне ядерне оружие, но это вопрос выживания сьогодні Російської Федерації. Про це заявив секретар Ради нацбезпеки та оборони України Олексій Данілов. Він переконаний, що фрагментація Росії вже розпочалась. І рішення про масштабне вторгнення 24 лютого 2022 року лише прискорило цей процес. Ця фрагментація відбувається незалежно від бажання якихось країн, зокрема і західних. Почнеться все з Кавказу. А продовжиться чи ні, залежить вже не від нас. Якщо процес фрагментації не завершиться, питання стійкості України буде постійно перебувати на порядку денному. Країна, яка перебуває в зоні ризику, не приваблює інвесторів. Не варто вірити розмовам, що польються гроші незалежно від безпекової ситуації. Є величезна кількість країн у світі, куди можна вкладати гроші без ризику. Тому якщо ми не вирішуємо питання Росії, то всі інші питання будуть для нас вкрай складними, зазначив Данілов. На його думку, у світі та регіоні формуються нові союзи і завдання України зробити так, щоб з їх допомогою убезпечити себе від Росії. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.